я вже в Англії, в Великобританії 7 років. Там вчуся в консерваторії в Глазго, в Шотландії, в Великобританії, в Шотландії. Так, і мені дуже приємно тут бути і грати з оркестром філармонії. Мій перший раз, що я граю з оркестром, мені дуже цікаво працювати з колективом. Мені дуже цікаво працювати з диригентом. Так, поки що все йде дуже добре, мені дуже приємно. Дуже гарний твір, один з моїх улюблених концертів. Не можу дочекатися до дня концерту, який щось і прийде. Слухайте.